Дедалі більше американців стають залежними від знеболюючих та героїну. Статистика вражає, щороку в наркотичну пастку втрапляють близько 30 тисяч людей. Донедавна вилікувати цю залежність було проблематично. Нині вчені випробовують новий спосіб боротьби із наркозалежністю. Поки що метод експериментальний, але вже влітку його зможуть застосувати усі клініки. Тим часом борці з курінням вигадують усе нові способи, як відучити людей від сигарети. З усім розбиралася Олена Рябічева. 39-річний Кріс уже понад десятиліття залежний від анальгетику – сильного знеболюючого. Утім, його головний побічний ефект – швидке звикання. Кріс підсів на пігулки після перелому стегна. Тепер новий винахід учених для нього – справжній порятунок. Сподіваюся, це лікування дасть мені змогу нормально жити далі і не відчувати постійної потреби в пігулках. Я дуже хочу, щоб вони мені більше ніколи не знадобилися. Працює механізм просто. У плече пацієнта імплантуються 4 невеликі стрижні розміром із сірник. Впродовж півроку вони вивільняють знеболюючий опіат. Далі препарат потрапляє в мозок і там блокує рецептори, які відповідають за непереборне бажання до опіатів або енергетиків. Порівняно з іншими засобами боротьби з наркотичною залежністю, тут ризик рецидиву суттєво знижується, адже пацієнт більше ніколи не хотітиме прийняти дозу. Рецептори, які відповідають за це бажання, назавжди блокуються самим препаратом. Всесвітня організація охорони здоров'я вживає посилених заходів і проти іншої залежності – тютюнової. На відміну від наркотиків, сигарети легальні практично у всіх країнах. Тож з нагоди Дня боротьби з тютюнопалінням ВООЗ закликає зобов'язати всіх виробників цигарок робити однакову упаковку – геть непривабливу пачку. Активісти переконані, це допоможе знизити попит на цигарки. Нова упаковка більше не додаватиме гламуру тютюновим виробам, адже хіба може виглядати приваблива річ, яка вбиває 6 мільйонів людей за рік. Сьогодні цигарки – це єдиний легальний продукт, здатний знищити половину своїх споживачів. Також розробники сподіваються у такий спосіб ще й обмежити рекламну кампанію тютюнових гігантів. До слова, непривабливі пачки для сигарет вже запровадили Великобританія, Франція та Австралія. Олена Рябічева, новини на Першому.